Тетяна Давиденко – організаторка екскурсії Миколаївського художнього музею імені Верещагіна. Свого часу розробила і проводила тематичну програму «Історія підробок у світі мистецтва». Має авторську екскурсію «Модні тенденції», присвячену історії костюмам. Грала ролі в театралізованих екскурсіях. Зараз, друзі, будемо говорити про романтичні традиції українців, так? Доброго ранку, аудиторія! Ну, несподівано, не те, що несподівано, виникло таке бажання розповісти про романтичні традиції. Лютий у нас асоціюється з Валентином, але у нас вже багато своя українська історія, культура, і тому цей місяць якби запит на те, як у нас закохувалися, одружувалися, і як же відбувався весь цей процес, щоб дівчина, хлопець знайшли свою половинку і побралися. Я так розумію, ця екскурсія вже була 9 числа, так? І буде ще. І буде ще. Ну, музей працює як на пропаганду культури, тому ми пропонуємо такі відкриті лекції. Але по бажанню, по замовленню можна замовити таку програму в будь-який день року. Угу. Тобто закохані захотіли, зателефонували, так ми хочемо дізнатися побільше цікавого. Ну що ж, давайте все ж таки зупинимось трошки на цій екскурсії. Що можна буде дізнатися, про що почують ті, хто завітають уже 12-го? Почують багато невідомих фактів з культури України, тому що якщо сучасні люди так гендерно спрямовані, що дівчата мають пасивну роль, мужчини мають виступати як активний завойовник. Ну, в українському суспільстві ролі були рівними. Я розповідаю про те, що і шлюб був партнерським, і в сватанні велику роль грала якби жіноча дівчина, відповідь, так? Вона могла відмовити, а могла й сама посвататися, що сучасним дівчатам дуже подобається. Мені здається, ми втратили ось цю от еквіваленту нашої культури, коли ми самі могли вирішувати долю. І тому розповідати, що було кілька варіантів жіночого сватання, кілька варіантів, коли дівчина могла собі обрати пару і їй не могли відмовити, вони, як на мене, чудові, тому що багато сучасних дівчат побиваються через свою нещасливу, можливо, долю через ось такий от момент, коли цього вже немає. От і соромно зізнатися, так, і соромно не знаєш коли. А все ж таки, якщо порадити, коли ще можна самі запропонувати чоловіку одружитися, так, і він не має права там відмовити? Чи є такі дні, можливо? Та запропонувати можна в будь-який момент. Єдине, що традиції змінилися, і люди перестали бути настільки забобонними. Я розповідала, дуже подобалося аудиторії, що справді було жіноче сватання. Один з варіантів, коли дівчина приходила до родини парубка і поки говорила, який він хороший господар, який гарний син. Хто говорив? Дівчина. Дівчина казала батькам, хвалила, я ж бачу, що виховали просто красення, такого хорошого, хочу з ним одружитися. І якщо могла в цей час непомітно для родини сісти на піч, з нею нічого не ставалося, то знову ж таки, домашнє вогнище її прийняло, кохання в неї чисте, значить треба її брати в родину. І от вірили справді, що піч вирішила так, значить буде невістка. А як, можливо, можна до нашого часу інтерпретувати? Можливо, нам на батареї притулитися трошки, до котла підійти? Та, на жаль, вже ні. З іншого боку, ще існували ярмарки наречених. То, можливо, в наш час родички жіночої статі, які дуже активні, але не зайняті в побуті, теж просувають своїх якби неодружених родичок, подруг. Тоді теж були так звані промо-акції, коли або свахи залучали, розповідали, які чесноти у дівчат, що з ними можна побратись. І були так звані сходинки, коли просто родини з неодруженими молоддю, дівчатами та хлопцями приходили на ярмарковий день і дивилися, якщо якась дівчина подобалась, хлопець до неї підходив, знайомився з родиною, і тоді вже знайомство відбувалось далі. Ну, можливо, такий варіант ще імовірний в сучасному світі, але знову ж таки, коли люди перестали жити не обов'язково з вінчанням, зі шлюбом, відповідно, ці традиції стали відходити в нікуди. Зрозуміло. Якось так дуже якось завершили бесіду не дуже. Давайте, можливо, я знаю, що багато хто не полюбляє понеділки, але от в минулому понеділки вважалися одним із найкращих днів, так?
особливо для дівчат. Одна з особливостей сватання, дівчина, оскільки одружувалась дуже рано, в 15-17 років, могла домовитися, що раз на тиждень, а саме в понеділок, її чоловік буде відпускати з подругами, щоб вони обмінялися досвідом, поговорили про сімейне життя. І в цей день вона не працювала. А на мужчину ж лягало все господарство, все, що мав робити він і що мала робити його дружина. І відповідно на генному рівні, в генній пам'яті закарбувалося, що для чоловіків понеділок – найжахливіший день. Тому що жінки немає, все потрібно робити, все горить, все тече і все на ньому. І відповідно, враховуючи, що далі у нас такий патріархальний екскурс був історії, що історію писали чоловіки, так і закарбувало, що понеділок – день важкий. А відповідно, для жінок він був самим кращим, тому що єдиний день на тиждень, коли дозволялося просто побути собою, а не господинею. Мабуть, в наш сучасний світ можна було б понеділки щоразу ввести, так? Хоча б 50 на 50. І чоловіки допомагають, і жінки працюють, тому що у кожного є своя робота, у кожної свої справи. І, звичайно, приємніше прийти додому, разом стати, навіть посмажити ту ж саму картоплю разом. Можливо. Ну, такі традиції, вони якби здаються нам веселими, але ж ми йдемо до 4-денного робочого дня, ну, вірніше, тижня. Тому, можливо, деякі традиції повернуться, але навіть от збір дівчат, які спочатку перед весіллям обговорювали, як вони будуть жити, ділились порадами, пізніше раз на тиждень це було обов'язково, щоб не замикатися в собі, щоб обмінятися досвідом, подивитися. Ну, романтичні традиції, вони не тільки романтичні, інколи вони наштовхують нас на таку велику, глибоку українську мудрість. Так само я в цій же програмі розповідаю про історії, які, ну, аналоги романтичні, Мао і Джульєтти, угу. Або Святого Валентина. Саме, до речі, про них хотілося б дізнатися. От в Карпатах, хоча б одна, так. В Карпатах є Чорногорський хребет. І я взяла кілька історій, легендарні історії, історії, які базуються на реальних подіях, але вже обросли легендами, і історії літературні, тобто цілком придумані. І от одна з них, аналог Святого Валентина, були такі собі Говерла і Петро, які, звичайно, кохали один одного, але Говерла була багатою, а Петро – сирота, але хороший коваль. То в українському суспільстві дуже важливо було, щоб люди були хорошими господарями, вміли працювати, куди важливіше, ніж статки. Але батько Говерли хотів одружити її з рівним, вже підібрав їй парубка. Ну, вона сказала, що піду або за Петра, або за нікого. Батько образ тому що слухати потрібно було старших, і відповідно сказав, що якщо ти одружишся, буде велике горе. Піп Іван подивився, що молоді кохають один одного, і як святий Валентин їх повінчав. І в той же момент Говерла, Петро і Піп Іван стали горами. Тобто Говерла, Петрос і Піп Іван – три гори, які відомі нам зараз, і от їх походження пов'язують от саме з такими подіями. Відповідно, ось ці історії, вони в нашій культурі, вони якби трансформувалися, але це все-таки придумали все українці. Відповідно, у нас теж був багатий досвід складання ось таких от трагічних історій. Угу. І давайте все ж таки нагадаємо нашим глядачам, куди можна завітати, де можна почути найближчим часом, де можна познайомитися із традиціями українців. Ми все ще запрошуємо на відкритий захід, який буде 12 лютого о 14:00, або в будь-який інший день по замовленню, коли набирається група. Екскурсовод готовий розповідати про романтичні традиції по замовленню, по бажанню для тих, кого це цікавить. Дуже дякую вам, що ви до нас завітали, розповіли цікаву та корисну інформацію. Я вже знаю, як я буду до себе ці традиції інтерпретувати. Обов'язково сьогодні прийду і так і розпочну. Особливо мені сподобалось про понеділки. Дуже-дуже сподобалось.